Розділ двадцяти, в якому Олівер переходить у розпорядження містера Вільяма Сайкса. Прокинувшись уранці, Олівер неабияк здивувався. Біля його матраца стояла пара нових черевиків на добрячій підошві, а його старі шкарбани кудись зникли. Спочатку він зрадів, сприйнявши це як призвістку ближнього визволення. Але за сніданком надії його розвіялися. Старий повідомив, що ввечері його відведуть до оселі Білла Сайкса. Фейгінівтон і вираз обличчя злякали хлопця навіть більше, ніж це повідомлення. І я там залишуся назовсім, сер? стривожено спитав він. Ні, ні, дорогесенький, не назовсім, відповів старий. Ми не хочемо розлучатися з тобою. Не бійся, Олівере, ти повернешся до нас. Ха ха ха, ми не такі жорстокі. Ми не відпустимо тебе, мій дорогесенький, Ні за що в світі. Старий саме стояв біля каміна, підсмажуючи грінку. Він обернувся, глянув на Олівера і захихотів. Мовляв, я тебе знаю, ти б залюбки втік, якби міг. Певна річ. Провадив він, пильно дивлячись на Олівера. Тобі хочеться знати, навіщо ми посилаємо тебе до білла? Га, дорогесенький мій? Олівер почервонів, бо старий злодій прочитав його думки, але сміливо відповів, що й справді хотів би це знати. Ну, а сам ти не здогадуєшся? ухилився від прямої відповіді фейгін. Ні, сер, сказав Олівер. Пхе. вигукнув старий і, пильно зазирнувши хлопцеві у вічі, незадоволено відвернувся. Тоді чекай, поки біл сам тобі скаже. Його видимо роздратувало те, що Олівер не схотів допитуватись. А пояснювалося це ось чим. Хлопець відчув не лише цікавість, а й збентеження, викликане і гострим хитрим поглядом Фейгіна і власними думками. Тож тієї миті йому було не до запитань. Але іншої нагоди з'ясувати, чому його відводять до секса, вже не трапилось, бо аж до вечора старий насоплено мовчав, а як стемніло, зібрався кудись іти. Можеш запалити свічку, мовив він, ставлячи її на стіл. Ось тобі книжка читай, поки по тебе не прийдуть. На добраніч. На добраніч. Тихо сказав Олівер. Єврей підійшов до дверей, озирнувся на хлопчика, а тоді зупинився і окликнув його. Олівер підвів очі і побачив, що фегін показує на свічку. Мовляв, запали. Хлопчик запалив її і поставив свічника на стіл. Старий, насупивши брови, похмуро дивився на нього з темного кутка кімнати. Стережись, Олівере. Стережись, сказав він і грізно покивав пальцем. «Сайкс – людина жорстока. Коли його власна кров скипає, пролити чужу йому за іграшку. Хоч би що сталося, мовчи. Роби все, що він велить. Запам'ятай це!» Вимовивши останню фразу з особливим притиском, Фейгін зобразив на своєму обличчі страхітливу посмішку і, кивнувши головою, Вийшов з кімнати. Залишившись на самоті, Олівер підпер голову рукою і з тяжким серцем замислився над тим, що почув. Та чим більше він розмірковував над Фейгіновою пересторогою, тим менше розумів, що за нею криється. Він не міг збагнути, з якою зловмисною метою його відсилають до Сайкса і чому тієї самої мети. Не можна досягти, залишивши його у Фейгіна. Після довгих роздумів Олівер дійшов висновку, що він, певно, буде грабіжникові заслугу, доки той не підшукає собі когось кращого. Олівер так напоневірявся в своєму житті, натерпівся тут таких страждань, що ця Спочатку він неуважливо гортав її, та незабаром якийсь пасаж привернув його увагу, і він заглибився в читання. У книжці йшлося про знаменитих злочинців і про кару, яка їх постигла. Сторінки її були зачитані, заяложені. Хлопець читав про злочини такі жахливі, що аж кров холола в жилах, про таємні вбивства на безлюдних дорогах. Про трупи, сховані від людських очей у глибоких ямах та на дні криниць, проте навіть найглибші могили не могли вдержати в собі ті останки і по багатьох роках викидали їх на поверхню. Від цього жахливого видовища вбивці божеволіли, зізнавались у своїх злочинах і благали, щоб їх повісили, бо тільки шибениця могла покласти край їхнім душевним мукам. Олівер читав і про людей, які в ліжках своїх серед ночі давали волю розбещеній уяві, і, спонукувані нею, як потім вони розповідали, чинили вбивства такі криваві, що в читача мороз пробігав поза шкірою і тремтіли руки та ноги. До того ж змальовувалися всі ці страхіття так яскраво і детально, що пожовклі сторінки, здавалося, були просочені загуслою кров'ю. А слова шелестіли у вухах, неначе нашіптувані за могильними голосами забитих. Охоплений жахом, Олівер згорнув книжку і відкинув її від себе. Потім упав навколішки і почав благати Бога, щоб той оберіг його від лиходійства і краще зразу прибрав до себе, аніж прирік на таке страшне злочинне життя. Поволі заспокоюючись, він тихим уривчастим голосом молив порятунку від нової небезпеки, благав Господа зглянутися на бідного, всіма покинутого хлопця, який ніколи не знав любові друзів і рідних, і якщо можна допомогти йому зараз, коли він, нещасний, і самотній, опинився в цьому кублі злої розпусти. Він скінчив молитись, але все ще затуляв обличчя руками. Коли шурхіт змусив його озирнутись. Коло дверей стояла якась постать. Здригнувшись, він скрикнув. Що це? Хто це? Я? Це я. відповів тремтячий голос. Олівер підніс над головою свічку і впізнав ненсі. Постав свічку, попросила дівчина, відвертаючись. Світло ріже мені очі. Олівер помітив, що Ненсі дуже бліда і, відчувши жаль до неї, спитав, чи вона часом не занедужила. Дівчина опустилася на стілець спиною до нього, заломила руки, але нічого не відповіла. Прости мене, господи. зрештою вигукнула вона, як я могла? Що сталося? спитав Олівер. Я допоможу вам, а ви тільки скажіть. Залюбки допоможу. Слово честі. Дівчина загодалася на стільці вперед назад, захрипіла і схопилася за горло, наче їй забракло повітря. Ненсі. скрикнув Олівер. Що з вами? Дівчина затупотіла ногами, затарабанила кулаками по колінах, а тоді нараз затихла і загорнулась у хустку. Тремтячи, ніби її пройняв холод. Олівер розворушив жар у каміні. Підсунувшись ближче до вогню, дівчина ще довго сиділа мочки. Потім підвела голову і роззирнулася. Сама не знаю, що на мене часом находить, мовила вона, удаючи, ніби поправляє на собі одежу. Може, ця кімната на мене діє? Вона така брудна й вогка. Ну, Ноллі, любий, ти вже готовий. Я маю йти з вами? спитав Олівер. Так, мене прислав Біл, відповіла дівчина, ти підеш зі мною. Нащо? спитав Олівер, сахнувшись. Нащо? перепитала дівчина і одвернулась, зустрівшися з ним очима. Та ти не бійся, гірше тобі не буде. Я цьому не вірю, мовив Олівер, пильно дивлячись на неї. Гаразд, хай буде по твоєму, силовано засміялася дівчина. Краще тобі не буде. Олівер бачив, що Ненсі ставиться до нього співчутливо, і хотів уж був звернутися до неї з благанням вирятувати його. Але дівчина помітила його короткий роздум, і здогадалась, що він замислив. Слухаючи хлопця, вона втупила в нього пильний погляд, який свідчив вона зрозуміла геть усе. Тихше. прошепотіла вона, нахиляючись до нього, і, сторожко, озирнувшись, показала на двері в тебе нічого не вийде. Я все робила, щоб допомогти тобі, але даремне. З тебе не спускають очей. Може, колись тобі пощастить вирватися звідси, але не зараз. Вражений напругою, що бриніла в її словах, Олівер здивовано подивився на неї. Здавалося, дівчина казала правду. Обличчя в неї було бліде, стривожене, вона вся тремтіла від хвилювання. Один раз я вже заступилася за тебе. Заступатимуся надалі, голосно провадила Ненсі, і вважай, що зараз я теж рятую тебе, бо хтось інший на моєму місці з тобою б не панькався. Я пообіцяла, що ти будеш тихий і слухняний. Тож не підводь мене, інакше нашкодиш і собі, і мені, і, може, мене навіть уб'ють. Дивись, як перед Богом кажу. Ось що я вже витерпіла через тебе. Вона похапцем показала на синці на шиї та руках і гарячково повела далі. Пам'ятайце, бо мені буде ще більше біда. Я б допомогла тобі, як би можна, але зараз у мене нічого не вийде. Вони тебе не займуть і пальцем, а в тому, що вони змусять тебе робити, твоєї провини не буде, бо ти робитимеш це з примусу. Мовчи. Кожне твоє слово може мене занапастити. Давай руку, швидше, руку. Олівер машинально простяг їй руку, і Ненсі схопила її, загасила свічку і потягла його за собою на сходи. Хтось, невидимий у темряві, швидко відчинив перед ними двері і так само швидко зачинив їх за ними. Перед будинком чекав найманий кабріолет. З тим самим гарячковим поспіхом, що чувся в її мові, дівчина затягла Олівера в екіпаж. І щільно запнула вікна за візками. Кучер вказівок не потребував він одразу стюбнув коня і погнав його чимдуж. Ненсі міцно стискала Оліверову руку в своїй і шепотіла йому на вухо, повторюючи ті самі перестороги й умовляння. Все відбувалося так швидко, що Олівер і не зчувся, як карета зупинилася перед будинком. До якого напередодні ввечері навідувався єврей. Тієї миті, коли Олівер окинув поглядом безлюдну вулицю, з його уст мало не зірвався крик про допомогу. Але у вухах його звучав стражденний голос дівчини її розпачливе благання пам'ятати і про неї, і він так і не розтулив рота. А поки він вагався, нагоду було втрачено. І його завели до будинку, і двері за ним зачинилися. Сюди, сказала дівчина, нарешті відпускаючи його руку. Білле. Тут я, озвався Сайкс, з'являючись на площадці сходів зі свічкою в руці. От і чудово, заходьте. Як на людину такої вдачі, як містер Сайкс, це був вияв рішучого схвалення. Вираз сердечної гостинності. Видимо, дуже потішена цим Ненсі радісно з ним привіталася. П'ятака забрав до себе Том. Він тільки заважав би, пояснив Сайкс, присвічуючи їм на сходах. А вже ж погодилася Ненсі. Вони втрьох увійшли до кімнати, Сайкс зачинив двері і сказав Отже ти привела хлопця. Ось він. Перед тобою, відповіла Ненсі. Слухняно йшов, поцікавився секс, мов ягня, відповіла ненсі. Радий це чути, мовив секс і похмуро глянув на Олівера. Радий за його ж таки шкуру, бо інакше вона була б уже трохи попсована. Ходи на сюди, хлопче, і вислухай мою науку, бо чим скоріше ти її засвоїш. Ну, по по-перше, чи знаєш ти, що це таке? спитав Секс, беручи кишеньковий пістолет, що лежав на столі. Олівер відповів ствердно. Гаразд, тепер дивися, провадив Секс. Це Порох, а це куля, а оце клаптик старого капелюха на клейтух. Олівер промимрив, що зрозумів призначення всіх цих речей. І містер Сайкс заходився дуже ретельно заряджати пістолет, а скінчивши, повідомив Тепер він заряджений. Так, я бачу, сер, сказав Олівер. А тепер затям. мовив грабіжник, і раптом хлопець аж здригнувся, схопив його за руку і приставив доло пістолета йому до скроні. Якщо ти, бодай рота розтулиш на вулиці, поки я сам до тебе не заговорю, ця куля розчерепить тобі голову. Тож, перше, ніж подати голос без дозволу, помолися за упокій своєї душі. Для більшої переконливості Сайкс грізно зсунув брови і повів далі Наскільки я знаю, жодна жива душа не питатиме за тебе, якщо ти здохнеш. Тож, виходить, я міг би і не розводитися про все це, якби не зичив тобі добра, ясно? «Цепто», – з притиском мовила Ненсі, багатозначно глянувши на Олівера, щоб той прислухався до її слів. «Цепто ти хочеш сказати якщо Олівер стане тобі поперек дороги в цьому ділі, ти прострелиш йому голову, що потім він не виказав тебе. І тебе не зупинить те, що за це можна попасти на шибеницю, бо все одно в своїй роботі ти щомісяця вважиш життям. Точно, схвально кивнув головою містер Сайкс. У жінок язик добре підвішений, поки не зривається, за те як зірветься, то вже теліпається. Ну, тепер цей малий знає, що й до чого. Давай повечеряємо. І перепочинемо трохи перед роботою. Виконуючи це побажання, Ненсі швиденько застелила стіл з катертиною, зникла кудись на кілька хвилин і повернулася із жбаном пива і тарелем, звареною баранячою головою, що дало містерові Сейксу нагоду повправлятися в дотипах, заснованих на дивному збігові слів. Злодійською мовою ця страва називається Хомка і таку саму назву мав хитромудрий інструмент, яким широко послуговуються представники його професії. Достойний джентльмен перебував у чудовому піднесеному настрої, викликаному, певно, тим, що нарешті можна буде взятися за діло. Повечері зайве казати, що Олівер не виявляв великого апетиту, містер Сайкс вихилив дві склянки джину з водою, кинувся на ліжко і звелів Ненсі збудити його рівно о п'ятій, вилаявши її про всяк випадок наперед. За наказом тієї ж таки керівної особи Олівер умостився, не роздягаючись на матраці, що лежав на підлозі. А дівчина сіла перед каміном і, підкинувши вогонь вугілля, приготувалася чекати призначеного часу. Олівер довго не засипав, сподіваючись, що Ненсі скористається з нагоди і пошепки порадить йому ще щось, але вона сиділа в тяжкій задумі спиною до нього і лише раз у раз знімала свічки на гар. Знесилений марним чеканням і тривогою. Хлопець нарешті заснув. Коли він прокинувся, на столі вже стояв чайник, а Сайкс розпихав усілякі інструменти по кишенях свого пальта, що висіло на спинці стільця. Ненсі метушилася, готуючи присвітлі свічки сніданок. Ще не світало, на дворі було темно. Шипки стокотіли краплі рясного дощу. На небі чорніли хмари. Ану, ворушися. Прогарчав Сайкс, коли Олівер підвівся вже пів на шосту. Будеш гави ловити, залишися без сніданку. Ми і так запізнюємося. Олівер швидко впорався із своїм туалетом. Сяк так поснідавши, він на сердите запитання Сайкса, відповів, що зовсім готовий. Ненсі, намагаючись не дивитися на хлопця, кинула йому хустку, щоб він пов'язав собі на шию. А Сайкс дав широкий плащ з каптором, звелівши накинути поверх пальта і застебнути. Одягшись, Олівер простяг руку грабіжникові, той грізно зиркнувши на хлопця, показав на кишеню пальта, в якій лежав пістолет, міцно затис його руку в своїй і, попрощавшись із нинці,